Лучник Михайло Усач робить свій перший постріл у кваліфікаційному раунді Олімпійських ігор 2024 у Парижі. 27-річний Михайло – один із двох спортсменів із Рівненщини, які цьогоріч поїхали на Олімпійські ігри. У кваліфікаційному раунді Михайло здобув 651 бал, 18 разів влучив у десятку та 4 рази поцілив у центральне коло. Є емоції різні. Є емоції, коли в тебе все чітко, ейфорія така, я такий ух. А є емоції, коли не виходить щось трошки, ну так як у мене в перші три серії. І багато хто вболіває. Всі, хто, кого я знаю, це тренери, друзі, батьки, всі. І далі дуельки. В дуельках може бути зовсім інше. Стрільбу з лука Михайло опанував у Березнівському ліцеї-інтернаті спортивного профілю, у якому він продовжує займатися спортом та викладати стрільбу для інших, каже його тренер Валентин Хавтура. Михайло прийшов в спорт в 10 класі. Я його сюди привів, тому що він як мій брат двоюрідний, і вже родина бачила, що я досяг певних результатів, тому що я був на досить високому рівні. От, і приїхав туди до батьків і кажу, давайте на якогось хлопця мені в ліцей. Мішу хочу бачити в ліцеї. Правда, були спочатку спротив, ні, куди, роботи багато, це ж в селі, то ви розумієте, куча роботи. Але якось ми уговорили. Ближче до 11 класу, от вже пішов результат, трошки вже почала зацікавленість, але в кінці 11 класу мама його приходить і каже, цю фразу Олег Миколайович, який його основний тренер зараз згадує постійно. Вибачте, якщо щось було не так, але Міша стріляти не буде. Миколайович до мене, валік, роби що-небудь, треба Мішу затримати. Ні, ми не змогли його затримати. Кажу, Міша, приїдь щось допомогти. Мені треба на тренувку. Та роби що на тренувці. Міша, вже треба корові пасти. Я приїду після обіду. Я в тренірок от буду і приїду. Я вон саме помічник мені, то вже забирають. Кажу, не пойде. Не пойде, хай вже воно стріляв, хай впадить. Після закінчення ліцею-інтернату Михайло покинув стрільбу і повернувся у рідне село Михалин, щоб допомагати батькам. Потім через рік-півтора він випадково приїхав сюди, він там колись купляв стріли і каже, що віддайте мені мої стріли, я хочу їх продати там. А може ти хочеш стріляти? Йому сказали знову, я не знаю, мені це не цікаво. А може спробуєш? Ну, добре. Відтоді, пригадує тренер, Михайло більше не залишав стрільбу, став призером чемпіонату Європи, а у травні цього року здобув першу для України олімпійську ліцензію зі стрільби з лука. На всіх олімпіадах збирається, як би так можна сказати, саме вершки лучного спорту, бо туди попадають сильніші. Бо ліцензії треба завоювати. І тому я вважаю, що навіть то, що він попав на цю олімпіаду, то є великий успіх його. В роботі він в тренуваннях дуже наполегливий, от він може тренувати по 4 години без перестанку. Звичайно, будемо вболівати, дивитися, пряму трансляцію. Обов'язково всі тримаємо кулаки, всі затамували подих в очікуванні. Тому що диво на Олімпійських іграх стається дуже часто, і ми всі надіємося, що будемо далі. Треба молитися, Бога просити, щоб зайняв місце якесь, щоб приїхав за результатом. Вже ж треба жениться? Ну, як це так кажу? Бери жениться вже! Їде по всіх змаганнях. Кажу, бери жениться, бо ж 28 років вже, коли ти внуки поглядимо? Я кажу, покуди не достигну те, що я хочу, то я ніяких женило. Наступний етап змагань Олімпіади, у якому братиме участь Михайло Усач, відбудеться 30 липня. Тоді він змагатиметься у стрільбі з лука з бразильцем Маркусом Далмейдою. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.